Перед початком засідання виконавчого комітету грамотою та квітами відзначили Юлію Кавальську. Сьогодні у нас День працівників культури та мистецтв. У нас культура процвітає і в місті, і в селі. Можете собі уявити. Так що дякую. Дякую, Олександре. Служу Білоцерківській міській територіальній громаді. Питання, які розглядались під час засідання, також частково торкались культурного збагачення територіальної громади. Так, затвердили перелік проєктів переможців громадського бюджету. Реконструкція і облаштування зони відпочинку на березі озера село Шкарівка. Будівництво в парку в районі будинку номер 2, 22, вулиця Кардашева. Капітальний ремонт фасаду з нанесеним диджитал-муралу. Ремонт парку Шевченка Тараса Григоровича з село Томилівка. Сквер Вільна Тарасівка. Ремонт центрального парку Першотравнева Терезіне, вулиця Захара Щербини, парку село Мазепинці, ремонт парку так само село Дрозди, ремонт зони відпочинку вулиця Мелодіжна, село Сидори, ремонт зони відпочинку Гайок, місто Білоцерква, виготовлення та встановлення велосипедних парковок, виготовлення та встановлення арт-об'єкту, капітальний ремонт водоохоронної зони моста Заярська вулиця з облаштуванням тренувального вигульного майданчика собак, острів дитинства, екостежка, зрозуміло. Ремонт парк, вулиця Соборна, село Пилипче, башта Шухова, міні-скульптура. Наступне, про виготовлення та встановлення малих архітектурних форм, міні-скульптури видатні особи Білої Церкви. Поточний ремонт, в'їзд саме в село Мазепинці. Так, виготовлення та встановлення міні-скульптури «Історичні моменти Білої церкви», виготовлення та встановлення малих архітектурних форм «Історичний побут білоцерківський», придбання та встановлення еколавок, виготовлення та встановлення стендів, стенди, як виглядали вулиці Білої церкви на початку ХХ століття, виготовлення та встановлення погруддя атаману Михайлу Палію Сидорянському. Один з арт-об'єктів переможець минулорічного громбюджету змінить локацію. Замість бульвару Олександрійського знак «Я люблю Білу церкву» буде встановлено на оновленій алеї на масиві Піщаний. Членами виконкому було підтримано рішення щодо встановлення меморіальної дошки на школі мистецтв номер 5 Сергію Тимощуку, викладачу, керівнику та засновнику цього закладу.